Якщо дивитись на мотивацію виборців, чому саме змінюється виборча адреса, приблизно 32% – це фактичне місце проживання, не за місцем своєї реєстрації. 25% – це виборці, які мають зареєстроване місце проживання на тимчасово окупованій території, на території АРК міста Севастополь. І 22% – це основний мотив, це те, що виборці працюють не там, де вони зареєстровані.